Вітаю всіх, любі друзі, на каналі Селянин. Оцей такий хмарний вітровий час. У нас збираються дощові хмари, але ми все одно відправилися по білі гриби перевірити місця, подивитися, що є. І це сторона Карапчева, це Чернівецька область. Так, друзі, у нас на часах 9.27, 20 число. Починаємо. Перше місце від села відійшов зовсім недалеко, буквально там до кілометра пройшов, щоб зайти просто в ліс. Нас зустрічають уже декілька грибів. Просто їх забираємо зразу, не затягуємо, тому що я думаю, що сьогодні знову буде дуже хорошенька така прогулянка. І нас чекають дуже класні гриби, які прям, я прям вмираю показати вам, щоб ви були в курсі, що відбувається в наших лісах. І так, прийшов я на це містечко, де їх найбільше. Будемо витягувати їх, бачите, в березі, в глині. Люди тут пропускають, тому що ніхто ніколи сюди не дивиться. І гриби тут постійно пропадають. У лісі дуже-дуже темно, тому буває десь розфокус. Не переживайте, будемо старатися знімати покраще, ну, десь буває розфокус, то прийміть так, як є, бо не завжди годен слідити таке. Так, добре. Поки є стільки. У нас отака кучка невеличка назбиралася вже. Ну і будемо цими грибами починати, а зараз перейдемо вже у великий ліс буковий. Сідайте зручно, готуйте чайок і будемо починати наші мега-пошуки грибів. В корчика побачу двоїх грибів, троїх, о, ще четвертий. Замітив, що долетало одного, а прийшов, то вже чотири. Росточок. Непогані такі. Непогані вже такі. Давайте перенесемо, тому люди збирають, бачите, біліся, ну. У мене тут є грибок ще один. Заховався. Свіжий, дуже свіжий гриб, відчувається прям. Знову попри стежки йду, я не знаю, що люди збирають. Подивіться, які гриби сидять в стежках. Виявляєте, які здорові гриби, і ніхто їх не забирає. Бо всі йдуть по центрі лісу, десь окраями ніхто не ходить. А у нас в корзинці, слухайте, вже збирується так-то непогано, дивіться. Корзинка наповняється. Що це у нас тут за хлопчики такі заховалися? У нас тут трошки дуби є, трошки берези є. Бачите? Буки, граби, все в кучки. Но іменно ось ці гриби, вони є дубові. Тут колись місце хороше було, на дуби повирізали, лишили декілька штук. А гриби лишились.
Ну такі гриби аж любо збирати. Перейшов я чуть у бік, де має світлі такі місця. Тут і пішли трошки молоді гриби, такі середніх розмірів. І декілька штук я знайшов перше, коли йшов. Я не знімав, тому що там було реально темно. Я камеру включаю, а воно просто все затуманює і нічого не показує. Але я вам покажу, коли я вийшов. Дивіться, ось такі темненькі. Ось, їх було 3 штуки. Ну і ось ці зараз додаються сюди. Тут в минулих відео я завершував свій похід, тоді мега крутий. Тоді я назбирав дуже багато. І тепер, дивіться, також на цьому ж самому місці я завершував. Я знову копав тут гриби. Така краса, друзі. Бачите? Оженича, крапива, травичка. Ну, просто зелений ковьорчик. Нічого не передвіщає необичного. Люди стежку зробили. І дивіться, стежина. А в стежині прямо з боку гриби. І тут дивіться, в другій стороні. Так. Класні грибики. Так, ну і перейдемо чуть у бік тут. Також чекав мене сюрприз, із-за якого я сюди взагалі і повернув. Отака. Машина здорова. І бачите, який чистий. Корінь чистий, чистий. Я впевнений, 1000% шапочка чиста. Да. Бачите, вона просто білосніжна. Знову непогано я зайшов. В самій дорозі. Поліції такого немає. Я дивлюся, що проходжу місцями такими вже, де я знаю точно, що є гриби. Ну їх там нема. Дивіться, який цікавий гриб, яка шапка у нього. І немає, і все. І це, знаєте, печально, тому що я вчора я збирав дуже сильні гриби тут. А вже немає. Ну, вони обично так кидаються перед переривом. Це дуже часто буває. Але будемо надіятися, що той перерив не так скоро буде. Що він дасть ще нам трошки грибів. Так, ну, поки більше не бачу. Ну, все рівно непогані такі грибики є. Бачите, межують і світлі, і темні. І знову мега гриби. Давайте оцінимо. Тепер помаленьку будемо вибиратися, дивіться. Це те, що ми любимо. Дивіться, там впереді. Бачите, да? І дивіться, ще туди далі впереді. Ось тако.
овочі зима, бачу, одна на парчиках. Поглубже тут треба залазити. Так, не знаю, можна взяти. Це треба перекладати ближче сюди. Так, візьмемо ці. Я корзинку лишив, дивіться, аж там далеко-далеко. А там лазаю корчами. Можна так десь і лишитися корзинки. Можуть допомогти. Хоча я надіюсь, що таке не буде, але хто його знає. Корчі то густі. Нічого не видно. Так, ну не знаю. Можливо, я щось пропустив. Можливо, я десь щось не бачу. Ну, поки я не бачу, що я пропустив. Ось такі гриби десь по окраїнах, слухайте, ховаються. І ти ніколи не розумієш, чи там вони є, чи нема. Поки ти туди не підеш. Так, ну, напевно, нема більше. Дивимося, що ми збирали тут. Ой, коварчики, мої коварчики. Що ж ви мені тут подарували? Ховають грибіще. Оце да. Оце так гриб виріс, подивіться, який великий. Шапка здала. І тут коло нього. Є. Ще один гривень, якого я замітив. Більше я не побачив тут. Такий темний. Ну і все, корзинка виходить у нас практично повна. Поставлю один цей гриб. Так, ось ти і все. І вже практично повна. Такі хорошенькі попалися, дивіться. І все замітив, йду я по дорозі. Дивлюся, хтось там врізав корінь великого гриба. А якщо там хтось різав, значить по-любому десь в невеликому радіусі мають бути гриби. Ой, дивіться, очіпусінький згнив. Я десь зразу так голову в корчі засуваю. Опа, стоять два. Після минулого разу, як я був в цій місцевості, я зрозумів, що мені треба рюкзак брати. У мене рюкзак є на 80 літрів. У нього я можу ставити свою корзинку і докладати доверху ще приблизно 20 літрів грибів. Верх кошика 20-літрового. У мене тепер сидить рюкзак на плечах. І я тепер розумію, чого я його взяв. Тому що я прям відчував, що я попаду в гриби. Я вже великий почав складати туди прямо в рюкзак, щоб вони мені в корзинці не мішали. Ну, такі гриби я явно не очікував тут знайти. Там приблизно ось такі. Бачите, я великий май забрав. І то мені кажеться, що ще прийдеться великий май забрати в рюкзак. А такі май гарні гриби, які я зможу носити, я їх кладу сюди, в корзинку. Від тих двох великих попередніх я ще збоку побачу, що ще й молоді тут є. Такі середнячки прям сочні. Берегом внизу. Ага. Такий полу-полу мертвий грибик. Вже просто такий, що його перегризли вже в двох місцях.
Так, і десь у нас тут є. Ще так далеко відійшов від рюкзака. Ой. Дивіться, який красний. Що це таке тут? Ого. Давай. Да. Це те, що ми шукали. О, ще одного замітив. Але мені, напевно, треба йти брати сюди рюкзак. Ой-ой-ой. Такі тверді. Ну, не зря зайшов. Ще одне містечко, яке не потребує коментарів. Опять дорога, і в самій дорозі гриби великі. Виявляється, що сюди ніхто не ходив. І тут гриби такі ростуть. Дивіться. Я думаю, що максимум ще один, ну два дня із цих грибів би було тут уже нічого. Вони б просто всі зогнили. Є два там ще. Буквально пару метрів від тих грибів, де я на дорозі знайшов, просто зайшов у бік корчики. Подивіться, свіжесенькі. Вважайте, що пальці ось тако в мене 20 см. Це гриб 20 см. Так. Я замітив. Ось тут гриба. Я його два рази тут пройшов. Два рази я його тут пройшов. Я проходив вже навкруги, продивлявся, щоб десь не пропустити. І два рази його минув. Чуйка не підвела. Я перший пішов в одну сторону, типу туди вліво від грибів. А думаю, а піду ще в праву сторону від грибів, типу, корчі придивлюся. Подивіться, якого велетня заняти в корчах. Це да. Це грибіще. От, ну бачу ще маленького і згриженого. Ого, це так важко пролазити. Такі дрібні корочки. О, це гарний, дуже гарний. А це і згнив. І ми так і лишимо. О, зато плюс два. Ні, ну я вже не можу, все. Фух. Я реально забігався. Дивіться. Я перший тут проходжу, я просто перебіг ще раз. Дивіться, які шпингалети. Я пару вже приніс ближче, щоб здалека не йти, не нести. Ну, ті ви перші бачили. Оці нечищені. Ось ці во. Це я перше знайшов, підніс найближче. Дивіться. Великий. Так. Йдемо десь сюди в бік. Ви подивіться, яке захарашене все. Пролізти нема де просто. І тут прямо в цьому гриби ростуть. У мене все збільшується і збільшується. В рюкзакові і в корзинці. Дивіться, все на одному місці. У даний час дуже спокійно збирати. Крім пташок, тут нікого нема. Да і взагалі, мені кажеться, що тут ніхто ніколи і не був. У цих корчах. Я виліз такі на бережки, бачите, позбирав
скорчив і виніс наверх. Такі, бачите, малі, чуть-чуть більші. Такі, ні. Ну, то, що я зараз вам покажу, бути в шоці, якого я гриба здорового знайшов. Тим більше в мене, дивіться, повна корзинка і вже більше пів рюкзака. Начнемо ми з цього підгриженого, якого тут стимачок їсть. Треба витягнути його, щоб він жив далі. Так, тут нема. Переходимо до маленького. Якийсь з цієї сторони, де блини там якийсь. Ну і ось цього великана. Да, у нього шапка відірветься. Точно там підгрижений, но о, такий огроменний. Я чесно, я дивуюся з цих грибів, де вони ростуть. От такі корчі, густі-густі. Нема тут такого нічого, щоб мохового, чи щось подібного. Ну просто подобається, видно, ось там вологість, оце цей клімат, місце іменно. Люди тут не ходять і виростають тут такі вовелені. Я ще сидів та й думаю, тут не можуть бути гриби. Я такі собі спокійно йду, дивлюся, а то шапочка там світиться в листі. Я такий довольний, думаю, супер, знайшов грибика. Лиш поставив рюкзак, лиш поставив все. І тут почалося. Дивлюся, один, другий, третій, четвертий. От і цей знову попав. Я не знаю. У мене вже вага така збільшується, не хіла. Гриби все йдуть і йдуть. Йдуть і йдуть. Бачу ось цього, а потім піднімаю голову вище, а то ще такі три чорні гриби. Дуже гарні гриби в корчах, слухайте. Я, звичайно, від грибних походів всякого очікую. Там неудач, невдалих походів. Ну я не думав настільки, що мені сьогодні повезе. Це ж просто, я не можу просто передати вам словами. Дивіться, знов дорога, недалеко від тих там грибів. Молоднячки. А ось тут, дивіться. Прямо в дорозі. Вже на колінах тут бігаю. І скільки на одному місці. Ой, це капець. Як це все збирати зараз? Куди? Я, чесно, навіть вже не знаю, чи знімати такі гриби. Ну, бачите, вони, їх просто тут море. Тому що один десь є. Тобто приходиться багато лишати їх, тому що тут якось той він гнилий там в один великий.
Я вже таких дуже багато лишив. Ну, але головне не лінуватися ходити. Так, подумав не знімати, але потім думаю, ну ладно, ну такі гарненькі, молоді є. Думаю, ну зніму вже. Він тут сидів, цей грибик. Ось такий звичайний, гарний. І плюс два малих. Я вже тепер навіть вибираю гриби, які зняти. Я вже збираю у пакет. Ось це вже. Бо рюкзак вже повний. І виходить, що нема куди грузити. Тут дивіться, ще такі молоді, мощні, гарні гриби. Такі сочнячки. Мене ліс знову не відпускає. Просто тримає, тримає, тримає. Я куди лиш не піду, а там уже гриби. Куди не піду, там гриби. Ого, на цей закопався. Такі великі. Все, друзі. Я думаю, що ми будемо завершувати. Я вам покажу зараз останній сюжет на сьогодні. І все. Тому що я вже не можу ходити, носити. Я попав сьогодні, ну просто в якусь нереальну казку грибну. Звичайно, я знав, що є в лісі гриби тепер. У даний час, але я не настільки думав, що їх багато. Сьогодні мені дуже сподобалося все, просто все. Та кількість грибів, ті місця, які вони є, великі, маленькі. Все-все сподобалося. Я це вже так просто обходжу навкруги чуть-чуть. Це треба направлятися додому, тому що я маю пакетик. Но усе позбирати я не зможу. Тим більше мені далеко додому. А ці гриби просто не закінчуються. Вони не закінчуються, подивіться. Я просто куди не піду, там гриби. Куди не піду, там гриби. І це ще не все. Я ще кажу останнє, тому що якщо я ще це зніму і заберу, тоді вже точно буде кінець. Тому що я не маю куди просто елементарно ставити. Дивіться. Ось тут. Ще два ось тут. І по-любому зараз буде ще вилізу на берег, ще і на березі буде. Це 1000%. Тому на цих грибах, на цій ноті, з такими грибами, от повна корзинка у 20 літрів. І повний рюкзак на 80 літрів. І зараз ще в пакет забираю ці гриби, які чекають тоші. Сидять, гниють вже майже. Вони великі вже. Передивлюся, які добрі, забираю. Ми будемо закінчувати. Всім дякую, хто прогулювався зі мною. Хто допомагав збирати ці чудові гриби. Віддихнув зі мною. Всім велике дякую. Обов'язково пишіть коментарі свої думки на рахунок таких грибів. Звичайно, лайки, підписки на канал, щоб не пропускати таких нових відео. Так що, я з вами не прощаюсь. До скорої зустрічі у новому відео. Всім пока-пока.